Це числа за його частиною. Будь ласка, назви одну сьому кожного числа. 14, одна сьома від числа 14 буде. Треба 14 поділити на 7 та помножити на 1, буде 2. Наступне, одна сьома числа 63. 63 нам треба поділити на 7 та помножити на 1, буде 9. 7 поділити на 7 і помножити на 1, буде 9. Скільки? 1. 28 треба поділити на 7 та помножити на 1, щоб знайти одну сьому числа 28. Буде? Правильно, 4. 70 поділити на 7 та помножити на 1 дорівнює 10. 35 поділити на 7 та помножити на 1 буде 5. Молодці! Знайди одну сьому числа, знайди саме число, якщо одна сьома його дорівнює 9. Що треба зробити? Правильно, треба 9 помножити на 7 і буде, правильно, 63. Наступне, якщо його частина дорівнює 1 четверта, дорівнює 5, треба 5 помножити на 4, буде 20. Одна десята його частини дорівнює 10. Треба 10 помножити на 10, дорівнює 100. І останнє, одна восьма його частина дорівнює 3. Отже, треба 3 помножити на 8, буде 24. Молодці, ви знайшли потрібні числа. Капуста коштує 7 гривень, у нас 1/3 ціни. Яка буде повна ціна? Треба 7 помножити на 3, буде 21. Ананас, 1/3 ціни, 10 гривень. 10 множимо на 3, буде 30 гривень. Гарбуз, 1/3 ціни, дорівнює 4 гривні. Треба 4 помножити на 3, буде 12 гривень. Так, перевіряємо. Молодці! У першому бутлі міститься 3 літри води. Це становить 1/4 води, що міститься в другому бутлі. Скільки всього літрів води в двох бутлях? Будь ласка, подумай, що треба зробити. Можемо скористатися нашою схемою. В нас питається, скільки всього літрів води в двох бутлях. Так, нам треба знайти, скільки води в другому бутлі. Якщо це 1/4 частина, це 3 літри. Як знайти, скільки води в другому бутлі? Правильно, дією множення, а потім додати. Дія. 3 множимо на 4, дорівнює 12 літрів у другому бутлі. 3 додати 12 буде 15 літрів. Відповідь – всього у двох бутлях води 15 літрів. Марійка прочитала 8 сторінок. Це становить 1/5 всієї книжки. Скільки сторінок залишилося прочитати Марійці? Подумай, будь ласка, що треба зробити? Перші дії – знаходимо, скільки сторінок в книзі. Потім віднімаємо з книжки ті сторінки, які вона прочитала, і залишається те, скільки залишилось прочитати. Отже, перша дія – 8 множимо на 5, буде 40 сторінок у книзі. Тепер нам треба 40 відняти 8, дорівнює 32 сторінки. Відповідь. Марійці залишилось прочитати 32 сторінки. Сподіваюся, у вас вийшло так. Тепер пропоную обчислити вирази.
Будь ласка, зупиняй відео, продовжиш, коли виконаєш вирази і готовий будеш до перевірки. Ну що, готові? Давайте тоді будемо перевіряти. Частка чисел 56,7 мінус 6. 56 поділити на 7 буде 8, мінус 6 буде скільки? Правильно, буде 2. 56 поділити на різницю чисел 7, 6. 7 мінус 6 буде 1, 56 ділимо на 1 буде 56. Наступне, 30 ділимо на 5 та віднімаємо 5. 30 поділити на 5 буде 6, 6 мінус 5 дорівнює 1. 63 поділити на 7 та додати 90. 63 ділимо на 7 буде 9, плюс 90 буде 99. 3 помножити на 2 та помножити на 8. 3 множимо на 2 буде 6, множимо на 8 – 48. Добуток числа 3 та 4 та числа 3. 3 множимо на 4 – 12 та множимо на 3 – 36. 70 ділимо на 10 та множимо на 5. Знаходимо частку числа 70 та 10 буде 7, множимо на 5 буде 35. Добуток числа 4 та 10 розділити на 8. 4 множимо на 10 буде 40. 40 ділимо на 8 буде 5. 6.